cherry orchard by the house, above the cherries beetles come. The plowman plow the fertile ground, and the girls sing soft as they pass by. It's evening, mother called them home. A family sups by the house. A star shines in the evening chill, a daughter serves the evening meal. Time to give lessons, mother tries, but can't, she blames the nightingale. It's getting dark, and by the house, a mother lays her young to sleep. Beside them, she too fell asleep. All now went still, and jar the girls, and nightingale their vigil keep. Jedem Haus ein Weichselgarten, die Küfer summen in den Grün. Es führt der Flüge kühn, mit seinem Haus die Mädchen ziehen, wo Mütter mit dem Essen warten. Sie ihr Mal verzehren, des blinden Ammenstern so traut. Weißen trägt die junge Braut, die Mutter möchte sie belehren, da sind die Nachtigall so laut. Freien nach dem Mutterherzen, Kleinen schlummern um die Braut, die Mutter nur zum Himmel schaut. Still hinzum, noch die Mädchen scherzen, und klagt die Nachtigall so laut. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину, на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. Не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять в лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Тарас Шевченко, Fate. You did not play me false. О, Fate, you were a brother, closest friend to this poor wretch. You took my hand when I was still a little tot and walked me to the deacon's school to gather knowledge from the sot. My boy, just study hard, you said, and you'll be somebody in time. I listened, studied, forged ahead, got educated, but you lied. What am I now? But never mind. We walked the straight path, you and I. We have not cheated, compromised, or lived the very slightest lie. So let's march on, dear fate of mine, my humble, truthful, faithful friend. Keep marching on, there glory lies. March forward, that's my testament. Дума мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв, степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сніг породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали, за що проклинаю долю. Чого нуджу світом? Нічого робить? Не б сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав? Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих, і пан над панам. Думи мої, думи, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні її брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні її ночі, за сад вишневий, сад зелений, за ласки. Степити за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло,
співать на чужині. Не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, от краю до краю. Як та воля, що минулась, ніб широкий море. Степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля. Там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрі люди кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я тільки плакать смію, тільки сльози за Україну. А слова немає, а за лихо та цур йому, хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душею, пекло йому на сім світі, а на тім... Журбою, не накличу собі долі, коли так немає. Хай злидні живуть трині, я їх заховаю. Заховаю змію люту, коло свого серця, щоб вороги не бачили. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче, нишком люди не побачать, та й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі лються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки не засиплють чужим піском очі. Отаке-то, а що робить? Журба не поможе, хто сироті завидує, карай того, Боже. Думи мої, квіти, мої діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну. По Пітинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україну, моїх діток нерозумних, як свою дитину. My testament. When I'm dead, bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grave mound high amidst a spreading plain. So that the fields, the bounding steps, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar. When from Ukraine the Dnieper bears into the deep blue sea, the blood of foes, then will I leave these hills and fertile fields. I leave them all and fly away to the abode of God, and then I'll pray. But till the day I nothing know of God, bury me, then rise ye up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained. And in the great new family of the free, with softly spoken kindly word, remember also me. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Рано до схід сонця, Богу не молилась. Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спав. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панував і якось, на широкім світі панував. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужі роботі. Брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає,
А тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати. Та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолітки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки. Якби то знайшли те, що там схоронили. Шевченко, «Зимайте Дніпро». «Зимайте Дніпро, St. Bellows, the winter anger hoes and raves, down to the ground the bands of willows, and mountain high lifts up the waves. The pale-faced moon peek out this moment, peek out from behind the cloud, like a canoe upon the ocean. It first dips up and then dips down. The cocks don't crow to wake the morning. There is not as yet sound of man. The owls and glades call out their warnings, and the trees creak and creak again. Тарас Шевченко. Льогев. Сугляшом до сеньо, ель мані ла сер, лас ольє де се репозе. Ель сон ва он требушан, плю луан, норик сон фейс диван. Льви, ту е мальоте крее, а льомбро фреш дун жерб. Ель ла дефи, ле нори, Le dorlota, puis se penchant sur lui, peu à peu, somnola, et vit son fils Ivan en rêve. Devenu riche et beau jeune homme, non pas tout seul, mais marié, et même affranchi. Oui, déjà, il n'est plus serf et il est libre et fauche sur son propre chambre, son propre blé, joyeusement. Тарас Шевченко, заповіт. Веніх штербе зольцум граб ір, ден курган мід берайден, індерлібен Україне аузен штербе тербрайден, помен вайте фельден зіт, ден Дніпро унд зайне хенге, бомен хюрен кан зі досен. Зайне вільден занге, вен ауз унзере Україне, цум мер дан, цум лауен, трайб дер файнде блюте, варлас іх зіберге унд ауен, Alles las und ich dann und fliege. Empor selbst zum Herrgott und ich bete. Doch bis dahin kenn ich keinen Herrgott. So begrabt mich und erlebt euch die Ketten zerfetzt, mit dem Blut der bösen Feinde die Freiheit benetzen. Meiner sollt in der Familie, in der Großen ihr gedenken und sollt ihr in den freien Neuen still ein gutes Wort mir schenken. Ти не лукавила зі мною. Ти другом, братом і сестрою сіро мені стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. І я послухався, і вчився. І вивчися, а ти збрехав. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже, богий, нелукавий. Ходімо далі, далі слава, а слава – заповідь моя. А ти – пречистая, святая, ти – сестра Феба молодая, мене ти в полону взяла. І геть у поле отнесла, і на могилі серед поля, як тою волю на роздоллі, туманом сином сповела. І колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. І з казарми нечистої, чистою, святою, пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала, ти золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренька моя, моя породенько святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано, витай за мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи. А ти, задрипанко-шинкарко, перекупко-п'яна,
де топката заборилась своїми лучами? У Версалі над злодієм набор розпустила? Чи з ким іншим мискаєшся, з нудьги та з похмілля? Горнись лишень ти до мене, та витнемо злиха. Гарнесенько обіймемось, та любо, та тихо. Пожартуєм, чмокнемось, та й поберемось, моя крала мальована. Бо я такий досі за тобою чим чекую. Ти хоча й пишалась із п'яними кесарями, по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі, та мені про тебе й дуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись, під крилом твоїм, любенько, холодку заснути.